Ми не дамо ніяким політичним моментам зіпсувати відносини між польським та українським народами. Так відреагував Володимир Зеленський на образу деяких представників адміністрації Анджея Дуди. Нещодавно вони заявили, що українці не вдячні за підтримку. Чи насправді це так, та чи цінують дніпряни допомогу європейського сусіда? Зараз запитаємо у народних експертів. Так, я думаю, що українці, ті, що свідомі, що розуміють, що коїться, вони відповідально відносяться до поляків, вони розуміють і цінують те, що взагалі Європа робить для нас. Тому так. Всі мої знайомі дуже цінують, котрі туди виїхали. А загалом від українців, я вважаю, не дуже багато вдячності. Я думаю, цінують. А что недостатньо? Правительство, может, недостатньо, а украинцы ценой. Как бы от них все пошло, от первых, и абрамсы, и танки, еще и ракетки. Ну, они первые вообще, кто запатентовал себя, так будем говорить, в нашу защиту и в сторону. Просто приятно, как побратимы поступили. Хотя, насколько я знаю, история у нас плохо всегда сдруживались. Ну, а тут, видите, как вышло. Так, але я в Польщі не була. Я весь час була в Україні, але у мене брат в Польщі вже 5 років. Ну, він каже, що нічого так, ну, цінують. Я сказати їм дякую, що прихистили моїх родичів. Ось, але я весь час була в Україні, тому я навіть не уявляю, як це виїхати в Польщу, як це складно. І для поляків, як це складно, коли стільки багато переселенців, які не знають польської мови. Я не знаю, знають, чи вони там українську чи ні. Ось, але кажу їм дякую велике. Ну, як вам сказати, я ціную. Мої близькі теж. І все оточення теж дуже цінують. І велике їм спасибі. Людей прийняли, багатько людей. І мої онуки поїхали там. Помагають, годують. За це їм велике дякую. Це ж такі ж, як ми. Вони ж теж такі. Ну, трошечки, може, щось не так, ну такі ж. Дякую їм за все. Думаю, так, бо більшість України... Ну, я була в Польщі, я бачила, як поляки допомагають. Я дуже ціную те, що вони роблять. Бо, ну, а за інших, ну, я вважаю так, бо люди дуже вдячні і полякам, і іншим людям з інших стран. Дякую дуже. Це дуже добре. Ну, я їм дуже вдячна, тому що вони в перші дні, коли я там була, вони зробили дуже багато для мене, зробили дуже багато для людей. Я бачила, як вони відносяться. Прості люди, вони допомагали всім, чим могли. Вони виносили з дому все, що могли. Вони допомагали церкві, допомагали прості люди, допомагали перехожі. Вони небайдуже відносились до українців. І я вважаю, що вдяка повинна бути дуже велика. Я їм дуже вдячна.